Контррозвідка Служби безпеки України викрила агента російських спецслужб у Дніпрі. За попередніми даними слідства, він – колишній працівник Міністерства внутрішніх справ, який під час перебування в Росії встановив контакт із представниками ФСБ. За завданням кураторів, зловмисник мав збирати дані про кількісний склад, місця дислокації та озброєння українських військових підрозділів на території Дніпропетровщини. Представники ФСБ також цікавилися інформацією про військовослужбовців і правоохоронців, які брали участь в ООС. У помешканні агента під час обшуків виявили докази злочину. Наразі йому повідомили про підозру за статтею про державну зраду.